священникам та книжникам, і засудять його на смерть, і видадуть його поганам, і насміхатимуться з нього, і уб'ють, і по трьох днях він воскресне. Яків та Іван, сини і заведення, підходять до нього і кажуть йому: «Учителю, хочемо, щоб ти нам зробив те, чого попросимо». Він їм відповів: «Що хочете, щоб я зробив вам? Дай нам ті, йому кажуть, щоб мені сиділи один праворуч, другий ліворуч тебе, у твоїй славі». Ісус сказав їм: «Не знаєте, чого просите? Чи можете пити чашу, яку я п'ю, і хреститися хрещенням, яким я хрещуся?» Вони йому відповіли: «Можемо». Ісус сказав їм: «Чашу, яку я п'ю, питимете, і хрещенням, яким я хрещуся, хреститиметесь? Сидіте ж праворуч мене чи ліворуч, не моє дати вам, а кому приготовано?» Почули про те, десятеро й обурились на Якова та Івана. Тоді Ісус прикликав їх і сказав їм: «Ви знаєте, що ті, які поважають князями народів, верховодять над ними, і їхні вельможі утискають їх? Не так воно хай буде між вами, але хтось поміж вас хоче стати великим, хай буде вам слугою, і хтось поміж вас хоче бути першим, нехай буде рабом усім. Бо син чоловічий не прийшов на те, що йому служили, лише щоб служити і віддати своє життя, як викуп за багато». Іван і Яків, і вони кажуть: «А коли ти
владі, то ми можемо бути твоїми першими міністрами. Як ти будеш у славі, чи ми зможемо бути при владі? На що обурилися навіть ті всі решти 10 апостолів. Так що сьогоднішнє Євангеліє, воно таке дуже драматичне. Воно показує, наскільки ми, що теж є учнями Христовими, не раз не можемо послідувати Ісусові, не можемо зрозуміти, на що Він пішов заради нас. Ми собі можемо подумати, які ті учні невдячні, як то вони так зробили. Але хіба ми не приходимо до церкви і стоїмо під Голгофою, де висить Ісус і страждає, а часто все, що ми робимо, це ми далі просимо. Дай нам, дай, дай. То ми подібно робимо. Не дуже співстраждаємо з Христом, не дуже розкаємося, думаємо про свої гріхи, але далі кажемо, Боже, ще то нам дай, ще то нам дай. Замість того, щоб сказати, Боже, дякую тобі, славимо тебе за те, що ти зробив для нас. Відчуваємо, любимо. Так? Так що ось така невдячність є з боку апостолів, які хочуть по-людському влади, так само, як і в нас це може виявлятися. І дуже цікаво є те, що, бачите, апостол Іван і апостол Яків кажуть, дай нам, щоб ми були праворуч і ліворуч від тебе. А він їм запитує, а зможете пити ту чашу, яку я пив, і хреститися хрещенням, яким я хрещуся? Це означає, чи зможете випити чашу страждання? Чи можете оце хреститися, зануритися в мої терпіння? І вони самі не знають, про що просять, вони кажуть, можемо, можемо, бо вони собі думають, що йти з Ісусом, то завжди буде весело, буде слава, буде влада. Самі не знали, про що просили. І це справдилося, те, про що вони просили. Подивіться, апостол Яків, він був страчений таким іродом Антипою, першим серед апостолів. А апостол Іван помер вже в віці майже 100 років, останній з апостолів. То якщо ми візьмемо всі 12 апостолів і поставимо їх в ряд, то побачимо, що один є полівець цього ряду, а другий – поправець. Так і сталося те, про що вони просили, хоча вони не знали, що вони випрошують. У нас так буває, що не раз ми щось дуже прагнемо, чогось дуже хочемо і навіть собі не усвідомлюємо, на які зусилля треба буде піти, щоб отримати те, про що ми просимо. Скажімо, людина просить влади, бо в кінцевому результаті кожен хоче мати якусь владу. Ми собі зараз подумаємо, то ви тут якісь такі люди простіші. Ми, може, не прагнемо тої влади, знаєте, маючи на увазі думку про те, що влада – це як президент, чи міністри, таке інше, то може для нас багатьох не досягнути. Але ні, ми також прагнемо влади. Влади в тому місці, в якому ми є. Ми хочемо влади в наших підприємствах, де ми працюємо, щоб нас більше поважали, щоб ми мали більше впливу. Ми хочемо більше влади в громаді. Ми хочемо більше влади в церкві. Ми в кінці хочемо більше влади, бодай, в своїй родині, щоб нас слухалися, щоб ми були якось впливовими і важливими, щоб нас поважали, щоб ми були в центрі. То кожен десь має оце прагнення. Але не раз ми собі не думаємо, що те, чого ми прагнемо, як до цього дійти, як це заслужити і що це означає, які наслідки за собою це несе. Знаєте, є така єврейська приказка, що людина може прагнути мільйон мати, але тоді вона більше думає про те, як вона той мільйон потратить, ніж як вона той мільйон заробить. І ось ми зараз хочемо влади, але ми не задумуємося над тим, що нам потрібно зробити для того, щоб ця влада була правильною, до якої відповідальності вона нас кличе. А ми собі думаємо, які ми отримуємо від цієї влади переваги. Так думає також більшість політиків, на жаль, в Україні. Багато хто хоче добитися великих постів,
для того, щоб мати більше впливу, щоб їх слухалися, щоб мати більше можливостей для себе. Забуваючи про те, що влада дається нам насправді на служіння. Один раз патріарх Любомир Гузар, я собі пригадую, мав зустріч з одним міністром з Європи, здається, чи не з Ліхтенштейну, десь з тих країн. І він питається цього міністру, ну, ви стали міністром, чому ви хотіли ним стати? Що це вам дає? Чому ви хотіли? А цей міністр каже, ви знаєте, я коли не був міністром, я міг допомагати десяткам. А зараз, коли я ним став, я тепер можу допомагати десяткам тисяч. Ось це, як говорив патріарх Любомир, правильне розуміння влади. Якщо ти маєш цей вплив, цю владу, це є для того, щоб ти міг допомогти більшій кількості людей. Щоб ти більшій кількості людей міг послужити. І цього навчає Ісус у сьогоднішньому Євангелії. Він каже, ти хочете бути першими, то ви служіть іншим. І візьміть з мене приклад, з того, хто вмиває ноги апостолам, показуючи, що в служінні є найбільший авторитет. І тому Папа Римський має багато різних титулів, але один з титулів, який мені найбільше подобається, це є титул «Слуга слуг Божих». Отже, єпископи, священники – це є слуги Божі, а Папа – ще навіть їхній слуга. Сервус сервором Деї. Він є слуга слуг Божих. Ось це є розуміння найвищої влади. Служити, допомагати, використати цей великий дар і відповідальність, яку Бог тобі дає, для того, щоб інше було краще. І тому, роблячи певні висновки з сьогоднішніх розумів, з цього Євангелія, які ми читаємо, стараємося, щоб ми в пості, коли Ісус страждає, не образили Його тими своїми проханнями, які ми до Нього висловлюємо. Щоб ми не були тими, хто замість того, щоб співчувати з Христом, щоб разом з ним побути, ми йому кажемо, а як ти розпорядишся своїми дарами, коли ти помреш? Кому з нас що ти даш? Але стараємося ці дари, які Бог нам і так дає, бо Він також і нас ставить по правиці і по лівиці, використати в такий спосіб, щоб ми змогли служити іншим і в такий спосіб бути ближчими до Бога. Це є наше завдання як християн, і це є той висновок сьогоднішнього